Перша згадка про панельні системи обігріву, тобто теплі підлоги, датується ще 11 століттям до нашої ери, де в Китаї люди облаштовували підлогу-ліжко, що отримало назву канг. З того часу і до сьогодні підходи до створення систем поверхневого опалення зазнали значних змін, і вони вже стали традиційною системою опалення та показником рівня комфорту і затишку дому. Влаштовувати систему теплої підлоги в новому будинку легко. Проте, якщо ви хочете змонтувати її в уже існуючому будинку, то ви можете стикнутися з деякими обмеженнями. Наприклад, неможливістю суттєво підняти підлогу. В цій ситуації на підмогу прийдуть системи надтонких теплих підлог. Про них сьогодні і буде мова. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. Підписуйтесь, ставте лайк і поїхали! Спочатку розберемось із типами систем обігріву підлоги. Традиційна тепла підлога у розумінні більшості людей – це тип підлогового опалення, так званого мокрого монтажу. Це коли на підготовлену поверхню з теплоізоляцією вкладається труба, найчастіше діаметром 16 мм. Труба до основи зазвичай кріпиться за допомогою скоб чи на сітці. І вона зверху заливається пісочно-цементною стяжкою товщиною від 45 мм. Таким чином, товщина всіх шарів системи теплої підлоги може сягати 8 см і більше, без фінішного покриття. Однак у випадках реконструкції вже є двірні та віконні отвори, а також можуть бути сходи між приміщеннями, і переробляти все це затратно як по часу, так і матеріально. До того ж, висота стелі обмежує всі просторові рішення. Тоді потрібно використовувати більш тонкі види теплих підлог, наприклад, суха тепла підлога або надтонка система мокрого монтажу. Системи сухого монтажу теплої підлоги використовуються у наступних випадках. Коли є значні обмеження у термінах створення об'єкту, оскільки немає потреби у очікуванні висихання стяжки. А монтаж фінішного покриття можна виконувати одразу після укладання системи. Коли є значні обмеження, що спричинені ймовірною втратою висоти стелі, оскільки рекомендована мінімальна товщина стяжки теплої підлоги становить 8-10 см. Коли є обмеження у несучій здатності перекриттів, наприклад, дерев'яних або каркасних, що можуть не витримати ваги бетонної стяжки. Дуже актуально це і для модульних будинків. Як монтується суха тепла підлога? По периметру вкладається демпферна стрічка, як і для систем мокрого монтажу. Потім розкладка основних панелей, коригування форми та розмірів панелей, вирізання пазів під труби, якщо в цьому є потреба, вкладання труб на гріву і фіксування їх в пазах. Під'єднання труб до розподільчого колектору. Потім влаштовується шар поліетиленової плівки. Укладання фінішного покриття. Розглянемо переваги сухої теплої підлоги. Це надтонка конструкція підлоги. Наприклад, система Sikus Mini від Uponor має висоту всього 15 мм. Простота монтажу. Із інсталяцією сухої теплої підлоги може справитися навіть один кваліфікований інсталятор. Труба вкладається уже в створених пазах. Підходить практично до будь-якого фінішного покриття – ламінат, паркет, плитка і так далі. Немає потреби витрачати час на очікування висихання стяжки. Сухою теплою підлогою можна користуватися практично відразу після завершення монтажу. Швидкий набір робочої температури. Вже через годину роботи суха тепла підлога набирає 90% потужності. Суха тепла підлога краще та швидше реагує на зміну мікроклімату у приміщенні. І тому така система легко керується будь-якою автоматикою. Це ми можемо побачити на цьому графіку. Він показує, що рівень реальної температури при сухій теплій підлозі ближче до заданого рівня, ніж у випадку із традиційним підлоговим опаленням. Мало хто знає, але тепла підлога з таким покриттям як паркет, ламінат, вініл, ковролін може використовуватися влітку в режимі охолодження. І достатньо ефективно. Більшість приміщень, окрім можливо південно орієнтованих, можуть повністю охолоджуватися тільки за рахунок підлоги. Звичайно, в цьому випадку до системи автоматизації мають бути значно більше вимоги. Логіка роботи в двох режимах – опалення та охолодження. Контроль температури підлоги, контроль вологості у кожному приміщенні, автобалансування всіх контурів. Виробником таких систем є вже згадана компанія Uponor. Це система Uponor Sikus Mini. Висота такої системи складає всього 15 мм. В неї входять фольговані панелі для укладання труб, демпферна стрічка і сама труба діаметром 9,9 мм. Якщо ваше фінішне покриття плитка, тоді знадобиться ще панель основа товщиною 6 мм. Присутній також інструмент для вирізання додаткових пазів. Виробник наводить інформацію, що система Uponor Sikus Mini має на 34% більшу потужність нагріву в порівнянні з традиційними сухими системами нагріву. Має на 31% менше споживання енергії в порівнянні з радіаторною системою опалення. У асортименті Uponor також є і інші типи сухих та мокрих систем з більшою товщиною панелей.
Деталі я залишу в посиланні до цього відео. Так, є система теплої підлоги мокрого монтажу на тонкої конструкції. Наприклад, у Ponor Minitec. Це надтонка система поверхневого опалення або охолодження, висота якої сягає близько 1 см. А мінімальна товщина конструкції з шаром спеціальної стяжки становить всього 16 мм. У такій системі використовується спеціальна самоклеюча панель, куди вкладається труба діаметром 9,9 мм з товщиною стінки 1,1 мм. Монтаж надтонкої водяної теплої підлоги мокрого монтажу у Ponor Minitec відбувається за 3 дні. А за 34 години після висихання всіх будівельних сумішей приміщення можна експлуатувати. Нагадаю, що стандартну водяну теплопідлогу рекомендується експлуатувати лише через 25-30 днів після монтажу. Отже, бачимо, що існують варіанти теплої підлоги надтонкої конструкції, що може бути не лише незамінною в випадках реконструкції, а бути зручнішою, економнішою, швидшою в монтажу в порівнянні з традиційними системами теплої підлоги. На цьому все. Сподіваюсь, що вам було корисно. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось! We'll be right back.